Доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, 7 червня. 7:30 на годинниках. Час розпочинати новий інформаційний день. Мене звати Валентина Мелько. 20 тисяч гривень за півтора дня назбирали чернігівці для 71-річного Леоніда Рябченка, який останніх 3 місяці жив на вулиці. Ініціатором збору коштів став Антон Горін, до якого приєдналися інші містяни. Антон роздрукував фото чоловіка та пішов шукати на залізничний вокзал, де той ночував. Знайшли його у лікарні. Із Леонідом Рябченком та чернігівцями, які вирішили допомогти пенсіонеру, спілкувалася Олександра Денисенко. Чернігівець Антон Горін їде на вулицю Слобідську. Там на нього чекає Вікторія Маківка, яка зібрала пакунок для хворого чоловіка, який зараз перебуває у лікарні. Телефони потребувались, я приготувала, може виберете щось. Що. Домашня пастика є, трошки митку приготували. Ну, хотіла такі речі, якісь такі, тенісочки, рубашечки, такі речі, такі першої необхідності. Вікторія каже, згодом хоче передати для чоловіка ще деякі речі. Він же в лікарні, там ще буде посуд потрібний, це все є, є новенькі, я все підготую, підлаштую. Чоловік, для якого Вікторія зібрала пакунок, Леонід Рябченко. Йому 71, зараз він у кардіологічному відділенні 2-ї міської лікарні. Розповідає, із першою дружиною та сином не спілкуються, із 2-ї цивільною дружиною стався конфлікт. Тож останніх 3 місяці, як каже сам, жив на 2 вокзалах. Чернігів. Нежин, Чернігів. Там переспав, електричка переспав. Днем у Чернігові, на ніч на Нежин. Утром у 5 часов в Снежин, 5:28, Снежин у Чернігова, ну і тут. Ну, Дарностаєвка туди, ну там вокзали закриті. Так это. Вот. У мене одежа була, все. Ну, цигані на коло тебе, коло автовокзалу, украли. Ну, і остався я. Білі брюки, кросовки, навіть фуражку забрали. Змінний одяг для чоловіка до лікарні принесла Ольга Муржак. Ну, принесла, щоб в больниці було хоч немного, що так, на замінку. А там уже по возможності такі штани принесемо і, відповідно, що обувь принесемо. Ну, то. Чим зможемо, тим, звісно, допоможемо. Антон Горін, який став ініціатором збору коштів для пенсіонера, розповідає, дізнався про нього із соцмереж та вирішив розшукати. Для цього поїхав на вокзал. Роздрукував фото дідуся кольорові і пройшовся по всім людям, які там працювали. Навіть зайшов до директора вокзалу Чернігівського. Вона сказала, так, ми допоможемо, а потім в нашій групі одна дівчина написала, що він уже в цій лікарні лежить. До лікарні Леонід Рябченко потрапив у понеділок ввечері, говорить завідувачка кардіологічного відділення 2-ї міської лікарні Марина Сиводід. Швидка забрала чоловіка з вулиці, де йому стало зле. Стан його стабілізувався, так більш-менш. Він пройшов лабораторне дообстеження. Також зробили дообстеження екокардіографії, тобто усі серця, рентген легень. Є проблеми зі сторони не тільки серця, а зі сторони легень, тому що знайдено вогнище праворуч, і хворий потребує подальшого дообстеження, ну і відповідно лікування. За словами Марини Сиводід, чоловік залишатиметься у лікарні не менш ніж тиждень. За цей час Антон та інші волонтери планують знайти йому житло. За півтора дня вони назбирали 20 тисяч гривень. Ми назбирали суму для того, щоб оплатити його лікування і в подальшому знайти для нього житло. Сума ще росте. Дякую всім, хто допомагає нам. Я дуже радий, дуже. Спасибо, Антон. Большое спасибо. Олександра Денисенко, Роман Репа. Новини на UA Чернігів. Футбольний клуб «Десна» не продовжив контракти 6 гравцями. Після першого сезону в українській прем'єр-лізі команду покинули півзахисник Михайло Козак, захисники Тимур Парцванія, Андрій Слінкін, Дмитро Німчанінов, Сергій Люлька і нападник Михайло Сергійчук. Про це UA Чернігів розказав прес-аташе футбольного клубу «Десна» Олександр Шевченко. За словами гравців, з якими не продовжили контракти, замінять інші. Вчора клуб підписав контракт на 2 роки з новим гравцем команди. Ним став вихованець київського «Динамо» Владислав Калітвінцев. Поки це всі новини, наступний випуск дивіться о 8:00. Далі в ефірі UA Чернігів «Ранок» з Аліною Клименко і Павлом Вечерським. Залишайтеся з нами.